Слава Україні, друзі. Після публікації вчора всіх контактних телефонів військовослужбовців в Білорусі, які намагаються і готують відправити з Бресту на територію України і їх рідних, тільки що отримав дзвінок від начальника головного управління зв'язку ворожоних сил Російської Федерації Шамаріна. Вадима Анатолійовича. значить, начальник розповів, що зі зв'язком там все дуже погано. З часів СРСР гроші ніхто нікуди не вкладав, телефони не мінялися, все дуже хірово. Налагодити нормальний зв'язок в Україні вони не можуть, і так далі. Але головним питанням Шамаріна було як не сісти разом з Путіном у Гавському трибуналі. Тому я запропонував йому зробити якусь непосильну допомогу для української армії. І Вадим Анатолійович згодився і вирішив допомогти. Значить, він відправив список телефонів Головного управління зв'язку Вооружених сил Російської Федерації. Тому я публікую цей список. Нагадую, що там є і мобільні телефони, і міські телефони. Нагадую, що. Ці зв'язисти там дуже-дуже сумують, їм дуже там сумно займатися нема чим. І вони залюбки поспілкуються як з українцями, так і з тими, хто може захоче зателефонувати їм з Московії чи з Білорусі, і так далі. Ну, Вадиму Анатолійовичу, я пообіцяв, що його не чекатиме ГААГський трибунал. і щоб він продовжував далі працювати з Україною і допомагати Україні відбивати російських окупантів. Тому, друзі, беремо мобільні телефони, дзвонимо, вітаємо, робимо так, щоб ці телефони почали змінювати. От давайте покладемо цей грьобаний військовий зв'язок Російської Федерації. Слава Україні!